Ви дивитесь «Підсумки дня» на телеканалі «Конкурент ТІВІ». У Нововолинську в останню дорогу провели Віктора Яреська. Мобілізація в Україні. Ще одна категорія чоловіків може виїхати за кордон під час війни. У Росії прогримів вибух. Де цього разу і що там виявили? Слава Україні! В ефірі «Підсумки дня» 23 квітня. У студії працює Катерина Возняк. Далі розповім детальніше. У Нововолинську в останню дорогу провели захисника Віктора Яреська, який загинув на Донеччині. Про це повідомив міський голова Борис Карпус. Ще один день скорботи у нашій громаді. Сьогодні провели в останню путь мужнього захисника Віктора Яреська. Важко знайти слова втіхи для родини, друзів та побратимів воїна. Неможливо загоїти біль їхньої втрати. Ми не забудемо подвиг Віктора та ціну, яку він заплатив за наш спокій та свободу, йдеться у повідомленні. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблого воїна. За добу рятувальники загасили кілька пожеж на Волині. Так, 22 квітня у селищі Колки Луцького району загорілась господарська будівля. На місці виклику працювали рятувальники. Ймовірна причина пожежі – необережне поводження з вогнем невстановленої особи. А вночі у селі Згорани Ковельського району загорілась дерев'яна будівля. На місці пожежі працювали вогнеборці. Вогнем охоплено дерев'яну будівлю, на гасіння якої подали три ручних водяних стволи. Ліквідували пожежу о 12:35 ночі. Ймовірна причина – необережне поводження з вогнем невстановленої особи. У Зміїнці оштрафували чоловіка, який залишив гори піску та щебеню на вулиці. Як інформує Мунварта, на гарячу лінію групи швидкого реагування надійшло звернення щодо складування піску, щебеню на території загального користування мешканцям будинку номер 55 на вулиці Журавлина, що у селі Зміїнець. На це відреагували інспектори Мунварти. На чоловіка склали протокол про адміністративне правопорушення та видали припис з вимогою прибрати територію загального користування. До слова, санкція вищезгаданої статті передбачає накладення штрафу на громадян від 340 до 1360 гривень. Волинський спортсмен Максим Макарчук здобув бронзову нагороду на дистанції 150 метрів. Про це повідомили на сторінці Інваспорту. Відомо, що змагання відбувалися з 19 по 22 квітня у місті Кам'янське. Тренер спортсмена Сергій Панасюк поділився, що Максим також суттєво покращив результат і на дистанції 50 метрів. На період воєнного стану в Україні чоловікам віком від 18 до 60 років заборонено виїжджати за кордон. Проте це стосується не усіх осіб призовного віку. Наприклад, у разі визнання чоловіка непридатним до служби його можуть зняти з військового обліку. Саме вони мають право на перетин кордону під час війни. Про це розповів адвокат Ростислав Кравець в ефірі телеканалу «Київ». За словами адвоката, така категорія чоловіків має право на перетин кордону під час війни. Щоб здійснити виїзд за кордон, чоловікам потрібно мати з собою військовий квиток, висновок військово-лікарської комісії, який підтверджує непридатність до служби за певних обставин, та закордонний паспорт. У разі відмови вони можуть звернутися до суду із відповідною заявою та документами, що підтверджують їх зняття з військового обліку. Міноборони РФ розпочало нову масштабну кампанію з набору добровольців, намагаючись якомога довше уникнути нової хвилі відкритої мобілізації і можливої напруженості у суспільстві в зв'язку із цим. Про це йдеться у розвідувальному огляді Міноборони Британії. В рамках широкомасштабної кампанії реклама набору добровольців до російського війська з'явилася у російських соцмережах, на білбордах і на телебаченні, зазначають у розвідувальній спільноті. Нова реклама апелює до чоловічої гордості потенційних рекрутів, закликаючи долучатися справжніх чоловіків, а також підкреслюючи фінансові вигоди від вступу на службу. Після того, як доступ до вербування ув'язнених було припинено, приватна військова компанія
компанія «Вагнера» також конкурує за обмежений пул російських чоловіків призовного віку, зазначають у Міноборони Британії. Втім, як ідеться у огляді, залишається дуже малоймовірним, що компанія приверне 400 тисяч добровольців, про які повідомляло Міністерство оборони РФ. Швидше за все, російська влада прагне відкласти будь-яку нову відкриту обов'язкову мобілізацію на якомога довший термін, щоб мінімізувати внутрішні розбіжності. У Володимирській області РФ стався дивний вибух. Поблизу з'явилися три вирви різних діаметрів. Про це повідомляє прокремлівський телеграм-канал «База». Про гучний вибух у лісосмузі повідомив один із місцевих мешканців ввечері 22 квітня. Поліцейські приїхали на місце та виявили відразу три вирви різного розміру. Як пише канал, одна з вирв діаметром 5 метрів і глибиною 2,5 метра, друга – діаметром 2,5 метра та глибиною метр, третя – ще менше, діаметром 1 метр і глибиною пів метра. При цьому лише одна з вирв найбільша – нова, інші, ймовірно, з'явилися ще взимку. На місці також було виявлено пластикові та металеві уламки та чиїсь сліди. Хто влаштував ці вибухи і що саме вибухнуло, як завжди, невідомо. 6 танків «Леопард-2», призначених для України, покинули іспанське портове місто Сантандер на півночі і знаходяться на шляху до місця призначення. Про це повідомила міністерка оборони Іспанії Маргарита Роблес, передає CNN. Роблес повідомила журналістам, що танки покинули Сантандер разом з 20 важкими транспортними засобами, а подорож морем займе від 5 до 6 днів. Через 6 днів, пройшовши через іншу країну, вони будуть в Україні, сказала вона. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час. 23 квітня російські окупаційні війська атакували село Кізомис Херсонської області. Росіяни обстріляли десятки будинків місцевих мешканців. Є поранені. Про це повідомив керівник Херсонської ОВА Олександр Прокудін. За його словами, ворог поцілив у будівлю місцевої школи, автівку правоохоронців та близько 25 житлових будинків. За словами голови ОВА, через російські обстріли поранення голови та грудної клітки отримала 85-річна жінка. Крім того, постраждала 57-річна місцева жителька. Вона має поранення руки. Їх шпиталізували до Херсона. У Колківській громаді Луцького району попрощались із 43-річним героєм Андрієм Леферовичем. Героя провели в останню путь 21 квітня. Про це пише газета «Нова доба». Нагадаємо, герой із села Годомичі Колківської громади пішов на війну добровольцем 15 жовтня минулого року. Він був тяжко поранений при контрнаступі у боях за визволення Херсонщини. Помер під час перебування на лікуванні. 21 квітня з ним вселюдно попрощалися у рідному селі. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого героя. Загинув на другий день Великодня. У Нововолинській громаді навколишки зустріли 42-річного героя Віктора Яреська. Відео зустрічі героя на рідній землі опублікував мер міста Борис Карпус. Відомо, що загинув воїн 17 квітня на Донеччині. А вже 23 квітня героя назавжди поховають у рідному місті. 23 квітня українські захисники збили ворожий розвідувальний безпілотник типу «Мерлін» над Миколаївщиною. Про це повідомив спікер оперативного командування «Південь» Владислав Назаров. За його словами, збили ворожий безпілотник воїни зенітної ракетної одеської бригади повітряного командування «Південь». Аналітики Інституту вивчення війни стверджують, що українські сили зайняли позиції на лівому березі Дніпра у Херсонській області. Тим часом керівниця прес-центру оперативного командування «Південь» Наталія Гуменюк не підтвердила і не спростувала цю інформацію щодо висадки збройних сил на лівому березі Херсонщини. За її словами, триває дуже складна робота, коли треба подолати таку перешкоду, як Дніпро, коли лінія фронту проходить
повз широку, потужну річку. Тому умови військової операції вимагають інформаційної тиші до тих пір, поки це не буде достатньо безпечно для наших військових. Тому тут треба набратися терпіння і навіть найкращим студентам Інституту вивчення війни. Добрі сини України продовжують захищати державу від рашистів та майстерно вибивають їх з нашої землі. Як повідомили у ранковому зведенні Генштабу ЗСУ, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по 23 квітня 2023 року орієнтовно склали 186 тисяч 420 осіб особового складу. За добу українські воїни відправили до пекла ще 690 орків. Танків загалом знищено 3675 одиниць, 3 минулої доби. Бойових броньованих машин спалено 7131 одиниця, 1 за минулі 24 години. Артилерійських систем рашисти втратили вже 2837 одиниць, за добу – 1. Ворожих реактивних систем залпового вогню знищено 539 штук. Засобів ППО за весь час росіяни втратили 289 одиниць. Також знищено вже 308 ворожих літаків. Гелікоптерів рашисти втратили вже 294 одиниці. 1 за добу. Безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня окупанти втратили 2402 одиниці. 4 за минулу добу. Крилатих ракет збито 911 штук. Кораблів і катерів флот України-терористки потоплено вже 18 одиниць. Автомобільної техніки та автоцистерн ворога ліквідовано 5730 одиниць, за добу 12. Спеціальної техніки армія загарбників втратила 339 штук, 2 за добу. Дані продовжують уточнювати. Слава Збройним силам України та смерть російським окупантам. У ніч проти 22 квітня російські військові атакували ракетами Харківщину. Внаслідок обстрілу пошкоджені будинки та фабрика. Про це у телеграмі повідомив голова Харківської обласної військової адміністрації Олег Синігубов. За його словами, у Харкові одна з ракет влучила у землю, ще одна, ймовірно, розірвалась в повітрі над територією фабрики. А у селі Котляри внаслідок ракетного удару зруйновані 2 приватні будинки. Ще 10 пошкоджені. Також пошкоджений гараж та 4 автомобілі. На місці обстрілу почалися пожежі. На щастя, обійшлося без постраждалих. Через воєнний стан та повномасштабне вторгнення рашистів в усіх містах України запровадили комендантську годину. Однак є й ті, хто порушує її. Зокрема, таким грішають таксисти у Луцьку. Чи зможуть водії таксі покатати нас у комендантську годину, будемо дізнаватися. Служб таксі, які надають свої послуги у Луцьку, є чимало. Ми обрали ті, які користуються найбільшою популярністю в народі. Розпочинаємо з усім відомого морячка. Добрий день, підскажіть, будь ласка, а можна буде з ваше таксі замовити в комендантську годину? Мені не треба на першу автостанцію буде з'їздити? Ні, не можна, ми не працюємо, не мають водії. Перепусток під час комендантської години не маємо права виїжджати. Далі телефонуємо у не менш популярні еко-таксі та люкс-таксі. Там нашим журналістам відповіли, що поїздки вночі неможливі через відсутність перепусток у водіїв. На черзі служба таксі «Опті». Там ситуація із поїздками під час комендантської години дещо інша. Чи я могла би, наприклад, викликати ваше таксі на годину певну, але це буде комендантська, з'їздити по неї назад приїхати? Перепрошую, це в Луцьку? Так, в Луцьку. Так, можна. Замовлення можна робити тільки через онлайн-додаток. Вночі, так? Вночі, так. Так. А, тобто наперед машину не можна буде замовити в разі чого?
Ні, тільки через онлайн-додаток. Тож чекаємо початку комендантської години і перевіряємо, чи дійсно можна замовити автівку. Зараз на годиннику без 22 ночі, а тому ми спробуємо перевірити, чи працюють все ж таки таксисти, які користуються програмами Bolt, Уклон та Opti. Ми ввели адресу, поїдемо з проспекту Волі 51 на Луцьку автостанцію номер 1. Бачимо, що ціна 163 гривні разом зі знижкою 30%. Обрали машину стандартну і спробуємо зараз замовити, аби хтось підтвердив і відвіз нас, можливо. Як ми бачимо, загалом є 5 водіїв, які могли би мене фактично відвезти. Зачекаємо, можливо, хтось з них підтвердить моє замовлення. Ніхто з 5 водіїв не захотів вести нас в такій годині на автовокзал у Луцьку. Як бачимо, в додатку Bolt ми вводимо ту ж саму адресу, проспект Волі 51 і до автостанції номер 1. І нам вибуває, що, на жаль, Bolt наразі недоступний, тобто водії цього застосунку не працюють, не їздять, а отже не порушують комендантську годину. З додатком Уклон робимо ту ж саму комбінацію. Вводимо адресу з Волі 51 на автостанцію номер 1. Це буде вартувати 104 гривні. Спробуємо замовити, можливо, хтось з водіїв нам підтвердить. Як ми бачимо, ніхто з водіїв не приймає моє замовлення, аби відвезти мене з проспекту Волі 51 на Луцьку автостанцію. Тут є лише два варіанти того, що це означає. Або водії вирішили не порушувати комендантську годину, або ж вони продовжують працювати, але вже поза додатком. Враховуючи, що автівки деяких служб таксі таки спокійнесенько катаються по місту у нічну годину, ми вирішили з'ясувати, чи є у водіїв, можливо, хоча б якісь дозволи на це. З власних джерел журналістам телеканалу «Конкурент ТВ» стало відомо, що ніхто з служб таксі, а також таксистів, не отримував ніяких перепусток на переміщення містом під час комендантської години. Ми також зв'язалися з адміністрацією служби таксі «Оптимальне» та запитали про те, чому їхні водії катаються у комендантську годину. Там нам все заперечили. Цілі їм не працюють у комендантську годину, тобто замовлення не виконуються, але працюють вечора. На дистанційній основі. Із сервісом «Уклон» нам зв'язатися не вдалося. І хоч наше замовлення ніхто не прийняв, стає очевидним, що є таксисти, які все ж порушують комендантську годину, яка на Волині триває з 12-ї ночі до 5-ї ранку. До того ж, ціна на поїздки вночі суттєво відрізняється від денного тарифу – на 100 гривень дорожче. Як стало відомо, жодного офіційного і легального дозволу на такі поїздки водії не мають. У комендантську годину право на пересування містом мають лише представники сил оборони та порядку, а також екстрені служби і ті особи, в кого є перепустки та службові посвідчення. Також можуть пересуватися й цивільні громадяни, які працюють на критично важливих для держави підприємствах. 21 квітня у Луцькій міській раді відбулася комісія з питань охорони здоров'я. На неї було винесено чимало питань. Серед них і звіт виконуючого обов'язків головного лікаря Луцької стоматполіклініки. Ось уже півроку, як ці обов'язки виконує Іван Примачук. Чоловік розповів про зміни в роботі медзакладу за цей час, адже на екс-керівника було чимало нарікань і через неприбутковість, і замалу кількість пацієнтів та інше. Обговорювали й те, чи продовжують працівники поєднувати роботу в комунальній структурі та приватних кабінетах. Було звинувачення щодо матеріально-технічного забезпечення, що застаріле обладнання, не поновлюється. Яке ваше бачення, що вдалося замінити за півроку? Ну, я замінив, купив рентген, прицільний рентген, це 92 тисячі, купили мотор Бінеєр. Ну, і в планах, щоб поміняти деякі ці, ну, скажімо, установку закупити, компресора закупити, це все в планах. Багато, ну, самих медичних працівників, які працюють в комунальному закладі, так само працюють і за межами приватних закладів. Ну, і це слугувало тим, що
це негативно впливає, бо забираються клієнти, якісь дешевші процедури проводяться в комунальному, а дорожчі в приватному. То, чи тут скільки взагалі є медиків, які працюють от в двох сферах? Ми, ага. Я знаю, що це не проти закону, але це звучало. Ну, коли бесіди з лікарями, хто працює, хто не працює. Відповідно, ми розмовляли. Да, в нас, чесно кажучи, може полутку, от що відкритий стомат-кабінет, це десь 70% це вихованці стомат-поліклініки. І тут ніхто не скриває цих питань. В нас уходять люди, приходять молоді. Посадовець розповів, що за ці півроку доходи стомат-поліклініки збільшилися на більше ніж 300 тисяч гривень. У нас покращилось виконання планових зобов'язань, особливо в терапевтичних відділеннях. От якщо ви зверніть увагу, надходження на спецрахунок, таблиця аналіз доходів, тільки четвертий пункт. Якщо там було 2621, 4,5 мільйона, 3,540 мільйона в тому році, десь у нас збільшилось на 30% надходження коштів за цей період. Ми просто з людьми говорили, пояснювали, що структура має працювати, поліклініка має працювати, і люди прийшли на... Ну, і відповідно збільшилась кількість людей. І людей вони почали приймати, ну і надходження каси збільшилось. Крім того, чоловік запевнив, що навіть вдалося підняти зарплату лікарям. Також розповів, що комунальне підприємство є неприбутковим. Медзаклад працює фактично сам на себе. На думку депутата Луцькради Ігоря Гнитньова, нині стоматологія, яка є у комунальній власності, стає все більш незалежною та схожою на приватні кабінети. Стоматологія точно уходить вже з того от бюджетного планового. Вони просто пішли в вільне плавання. І вони практично від приватного кабінету майже нічим не відрізняються. Окрім того, що там є приватний власник, тут власник міська рада. І різницю в сплаті податків. Так, вони ті прибуткові, ми не прибуткові. Ті мають на меті отримання прибутку, ми там, наприклад, звільнені від сплати якогось ПДВ, що дає можливість все-таки бути конкурентами. Як таких кардинальних змін у роботі стомат-поліклініки депутати не помітили, зокрема у питанні прибутків, адже Луцька міська рада частково продовжує фінансувати комунальний заклад. Загалом нема такого великого скачка в прибутку. Ми знали і раніше про це говорили з попереднім керівником, яка нам доводила, що для неї співпраця з НЗСО, вона не є основною через те, що ми розуміли, що вони не платять ті суми, які б покривали усі витрати, які потрібні закривати в стоматологічній поліклініці. Ми вже давно знаємо, що стоматологічні поліклініки працюють фактично на самоокупаємості. Ми як міського бюджету фінансували частину комунальних послуг, так і фінансуємо. Крім того, тарифи у Луцькій стоматполіклініці не змінювали лише на імплантацію. Проте у Луцькій мерії зазначають, що незабаром питання тарифів теж переглянуть. Нагадаємо, що у вересні минулого року у Луцькій міській раді звучали нарікання на роботу екс-керівниці поліклініки Світлани Черниш. Мовляв, медзаклад не приносить великих прибутків, а гроші взагалі йдуть повз кас. У Луцьку встановлять модульний будинок для перебування безхатьків. Його розташують на території міського територіального центру. Облаштувати місце для ночівлі людей, котрі не мають дому, у Луцьку планують вже давно, каже директорка Терцентру соціального обслуговування Галина Шатецька. Дискусій з цього приводу було чимало, як і ідей, де саме це зробити. Потреба така, каже, у Луцькій громаді є. На сьогодні їх періодично харчується 5-7 чоловік, обід в нас з 12 до 2, коли вже вони там завітають, це гарячі обіди. На ніч зараз в нас, хоча вже і не зима, але перебуває 2 особи. Одна особа – це з Нігерії, і один, який звільнений з місць позбавлення волі, от якраз це та людина, яка вдячна за те, що ми його приютили. Там дійсно така ситуація, що йому нема куди поселитися. Поки він перебував в місцях позбавлення волі, брат продав хату, родичі і бачити його знати не хочуть. За словами Галини Шатецької, приміщення, де б можна було облаштувати ліжко-місце для цих людей, у місті немає. Та навіть якщо і було б, то це б вартувало дуже дорого. Треба було б робити ремонт і наймати окремий штат працівників. Тож, ще до початку повномасштабного вторгнення у терцентрі почали вивчати питання зі встановлення модульних будинків на власній території. На деякий час питання призупинилося. Втім, вже 7 березня 2023 року
року на сесії Луцької міської ради на реалізацію цього проєкту виділили 1 мільйон гривень. Все-таки вихід з положення, все-таки встановити того контейнера на території нашої установи, для того, щоб ці люди хоча б якісь людські умови могли, там будуть ліжко-місця, буде кімната чоловіча, буде жіночок, сам контейнер на 9 метрів з коридорчиком, будуть монтовані ліжко-місця металічні, двох'ярусні, жіноча на 6 ліжко-місць, чоловіча на 8 ліжко-місць. Буде коридорчик, буде там вода підведена, єдине, що будуть обігрівати радіаторами. Так, нині вже є переможець тендеру відкритих закупівель. Вартість усіх робіт – майже 890 тисяч гривень. Здати будівлю в експлуатацію планують вже до 30 червня цього року. Тож, цей модульний будинок вже незабаром слугуватиме прихистком для тих, хто в силу певних життєвих обставин залишився без даху над головою. Розміститись у контейнері зможуть одночасно до 15 людей. У Луцькому міськрайонному суді відбулося засідання про незаконне переправлення осіб через державний кордон. На лаві підсудних двоє чоловіків, яким інкримінують цей злочин. Вину свою чоловіки не визнають. Деталі дивіться далі. На лаві підсудних – держінспектор Волинської митниці залізничного пункту пропуску Ягудин Дорогуск Олександр Руцький та монтер Кобильської дистанції колії Анатолій Чебиряк. Чоловіків обвинувачують у кримінальному правопорушенні за статтею про незаконне переправлення осіб через державний кордон України за попередньою змовою групою осіб або службовою особою з використанням службового становища. Прокурор стверджує, що нібито Руцький та Чебиряк в ніч на 5 березня автомобілем привезли киянина Гусачинського до пункту пропуску Ягудин Залізничний, аби той сів на потяг Київ-Варшава і зайцем перетнув кордон із Польщею. Зокрема, встановлено, що 5.03.22 Руцький Олександр Миколайович разом з Щебиряком Анатолієм, використовуючи автомобіль марки «Фіат» АС-4469-ВН, здійснили перевезення Гусачинського з села Ремачіковського району до пункту пропуску для залізничного сполучення «Ягудин Залізничний», а саме до місця знаходження пасажирського потягу номер 67 сполученням Київ-Варшава. Захисники, у свою чергу, довго сперечалися з прокурором про правильність формулювання обвинувачення. Адвокати стверджують, що злочин не є завершеним, адже Гусачинського згодом зняли з поїзда. Оскільки написали з метою унеможливлення перетину останнім, значить закінченого злочину вже не може бути. І правильне застосування норм матеріального права, вона і так само і для процесуальної установи. Тому що відповідальність за замах і відповідальність за закінчений злочин є різними. У випадку доведення вини особи у вчиненні злочину. У випадку недоведення, я поки що керуюся принципом презумпції невинуватості вашої честі, то вже я звертаю увагу, що обвинувачення сформульовано неправильно. І керувати переправленням особи через кордон і казати про злочин, визнаючи, пане прокурор, що дії тої особи нібито законні, а це ми будемо подавати, і ми звертали увагу суду. Якщо дії Гусачинського законні, значить дії і цих законні. Тому що я знову повертаюся, що це банальна логіка. Дякую. Ви знаєте, ваша честь, також не можу промовчити на твердження прокурора про те, що підвести особу до поїзда – це є склад злочину. У даному випадку прокурор би мав просто керуватися банально здоровим глуздом. У ході судового засідання стало відомо, що житель Києва, прізвище якого Гусачинський, прибув на Волинь 4 березня – за день до перетину кордоном. Зі слів прокурора Андрія Стасюка, чоловік сів на поїзд Київ-Варшава в пункті перестановки пасажирських вагонів, куди його нібито привезли обвинувачені. Згодом у Сачинського зняли з поїзда працівники відділу внутрішньої безпеки. Однак, що цікаво, за словами прокурора, Гусачинський все ж опинився у Польщі і нині перебуває на території сусідньої країни. Суд вирішив перенести засідання на іншу дату, аби сторона обвинувачення та захисту змогли нарешті представити свідків, які пролили би світло на цю справу. Зокрема, прокурор Стасюк має допитати самого Гусачинського, який нібито погодився вийти на зв'язок. На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте
068-045-1004 або ж 050-782-4011. Для вас у студії працювала Катерина Возняк. На все добре і побачимось!